Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEM «Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEM – організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття «Права 10 розділу планування». Тема – планування. Сформувати щоденний план нагадувалку. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні. Або наберіть форму самі, чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді. І впишіть туди відповіді. Форма буде на екрані 60 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно. А надавши відповіді, продовжите перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, а вже ж залиште під ним свій розумний коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок 17 розділу планування, в якому приведено приклад, як сформувати щоденний план нагадувалку. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі OSSEM «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» на сторінці 374-375. Розпочнемо робити практичну вправу. Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і опісля роздрукувавши поставте свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. Сформуйте щоденний план нагадувалку. В ньому ви протягом місяця зможете вести облік виконання вами протягом дня запланованих заходів, що допоможе вам організуватися та деякі речі протягом місяця перетворити в звичку. Про звичку докладніше в розділі «Звички». Мій щоденний план нагадування формується на аркуші. В першій строчці розписуються всі заходи і дії, які потрібно нам реалізувати протягом дня. В другій строчці – кількість часу, необхідна для їх виконання. В наступних – третій, четвертій, п'ятій – період виконання, належність до певного розділу задач та стан. Далі всі строчки використовуються для заповнення результатів за дні. Причому перша ячейка строчки використовується для зазначення дати виконання. А для більш організованих людей і системних рекомендується для дати виконання використовувати взагалі 3-4 ячейки. Стовпчика. Це рік, місяць, дата дня і день тижня. Все це необхідно буде для швидкого знаходження зроблених записів в комп'ютері шляхом пошуку через фільтр та аналізу проробленого. Ви ж робіть, як вам зручно. Все. Ви молодець. Тепер у вас є схема щоденного плану нагадування, що робити потрібне. До того ж, на цій схемі ви можете робити облік зробленого та аналізувати. Круто! Залишилося лише зробити. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 32 вправи з теми планування. Вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Планування практикум». Та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас зробимо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео. А, забув. В наступному відео ми будемо формувати плани нагадувалки з розвитку та дій. До побачення. Дай Бог здоров'я.